Я протестував нового бійця Google, і моя жаба схвально кумкає. В нескінченній гонці озброєнь штучного інтелекту, де нові моделі з'являються швидше, ніж я встигаю сказати генеративний попередньо навчений трансформер, Google вивів на ринг свого останнього бійця Gemini 2.5 Pro Experimental. І, звісно, я не міг пройти повз. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Її коронують як найбільш передову для складних завдань. І судячи з лідерства на LM Arena, вона не тільки розумна, а й відповідає з такою якістю, що людські оцінювачі, схоже, у захваті. Значний відрив. Звучить майже хвалькувато, але я схильний довіряти цифрам, принаймні, поки не перевірю сам. Але зачекайте, це ще не все. Google особливо наголошує на покращених можливостях міркування. Кажуть, Gemini 2.5 Pro розносить у пух і прах бенчмарки, що вимагають глибокого аналізу. GPQA AME 2025 і робить це елегантно, без коштовних трюків типу голосування більшістю. Особливо мене заінтригував результат у 18.8% на Humanities Last Exam без використання інструментів, наборі даних, створеному експертами, щоб перевірити межі людського знання. 18,8% – це вже не просто відповіді на запитання, це натяк на здатність мислити на рівні, який, скажімо так, змушує мене замислитись. Майже по-людськи, що, звичайно ж, дуже заспокоює. Розробники, тримайтеся. У сфері кодування Gemini 2.5 Pro, схоже, теж вирішила показати клас. Створення візуально привабливих веб-додатків, агентних кодових програм, трансформація коду звучить так, ніби вона може скоро замінити половину Stack Overflow, або принаймні змусити мене рідше туди заглядати. Результат 63,8% назве і Bench Verified з агентом. Це серйозна заявка. А здатність створити виконуваний код відеогри з однорядкового запиту – це вже схоже на магію. Або на те, що мені скоро доведеться шукати нові хобі. Хоча, ймовірніше, просто вчитись писати ще кращі промпти. І, звичайно, контекстне вікно. Тепер 1 мільйон токенів, а скоро цілих 2 мільйони. Це приблизно стільки тексту, що модель, ймовірно, може прочитати «Війну і мир» під час моєї перерви на каву, проаналізувати репозиторій коду на сніданок і переглянути повнометражний фільм з аудіодоріжкою та субтитрами, бо ж вона мультимодальна, на обід. Здатність оперувати такими обсягами даних з різних джерел – це дійсно вражає. Хоча, будемо чесні, запам'ятати, де я припаркував машину, все ще залишається моєю відповідальністю. А тепер до моїх реальних випробувань. Як завжди, я вирішив не вірити на слово і протестувати найкращі з доступних моделей конкурентів на моєму улюбленому тесті – візуалізації процесу сортування. Для цього я використав той же самий промпт у всіх трьох основних конкурентах – Gemini 2.5, Claude 3.7 та ChatGPT O3 Mini High. Всі у режимі розширеного міркування. Тож копіюємо промпт і починаємо тестування. Першим справився очікувано ChatGPT O3 Mini High. Цей спринтер завжди рветься вперед. Другим прийшов Gemini 2.5, а третім Claude 3.7. Щоб не бути залежним від вбудованих засобів візуалізації, я всі три результати скопіював в окремі файли і запустив у браузері. Перше, що я помітив, результати для Gemini 2.5 значно кращі, ніж у попередньому випадку. Стиль, інформативність і функціонал зразу ж на хорошому рівні, і мені не довелося вдаватися до додаткових промптів, як минулого разу, щоб досягти пристойного робочого стану. Хто бачив мій попередній ролик, той зрозуміє. Це вже великий плюс. Візуально ж, результат ChatGPT O3 Mini High і Gemini 2.5, мушу визнати, виявився повністю однаковим за змістом і реалізацією в цьому конкретному тесті. А ось Claude 3.7, хоч і повільніший, на мій погляд, краще зрозумів контекст того, що візуалізація має бути в першу чергу візуально кращою, інформативною та навчальною. Але, думаю, додавши пару промптів до Gemini, можна досягти такого ж результату. Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка. Мій вердикт і моєї внутрішньої жаби. Загалом, ці зміни мене радують. Моя внутрішня жаба, відповідальна за фінансову обачність, схвально кумкає, дивлячись на ці зміни. Адже все ближче той момент, коли я нарешті зможу оплачувати лише один преміум та мати всі головні можливості сучасних нейромереж
в одному місці. Ах, ця мрія про єдину ще підписку. Сподіваюся, вона здійсниться раніше, ніж мій гаманець остаточно спорожніє. Однозначно, я вражений динамікою змін і з оптимізмом дивлюся в майбутнє. Підсумовуючи, отже, мій досвід показує, що Gemini 2.5 Pro Experimental – це не просто чергове оновлення, покращене міркування, розширені можливості кодування, гігантське контекстне вікно та реальні позитивні зрушення, підтверджені моїм тестуванням, свідчать про серйозний прогрес. Так, вона експериментальна, так, є куди рости, особливо в нюансах візуалізації, як показав мій тест. Але напрямок руху очевидний. Google активно збирає відгуки і мої, сподіваюся, теж врахує. Тож, можливо, наступна ітерація поєднає найкраще від усіх. А поки що, це потужний інструмент з великим потенціалом, який вже зараз демонструє вражаючі здібності. І те, що він викликає схвальне куумкання моєї внутрішньої жаби, мабуть, найкраща рекомендація.